Жінки на фронті мають час не лише на війну, а й на розраду діток напередодні Великого дня. Запорізька бригада тероборони започаткувала благодійну акцію. Бійчині гуртом взялися розписувати святкові пряники та яйця, які потім передадуть до дитячого реабілітаційного центру. Дехто з учасниць вперше в житті взявся за кондитерські прикраси, та певні, добре вдалося в усіх, бо працювали з душею. Вони по-військовому зосереджені та лагідно по-жіночому творчі. Бійчині бригади тероборони прискіпливо розписують великодні пряники. Зараз розписуємо такі пряники яйця до Великодня. Це у нас великодня акція від серця до серця. Медикиня пані Елі зізнається, удосконалює крашенку вперше. Візерунок, наче спогад про мирне життя. Рисують цвіточки, лук, небо. Я це роблю від душі, а далі як вийде. Це зв'язківиця на псевдо Кармен, колишня бізнесвумен. Торік у лютому закрила свій салон краси та пішла доброволицею до війська. Певна, жінці є місце на війні, зокрема, надихати на звитягу. Працює на нулі. Коли жінка йде, хлопці йдуть за нею. Усміхнена військова медикиня на псевдо Юрза, професійна кондитерка, тож із прикрасами великодніх смаколиків управляється. Вийде, мусить вийти. Усі святкові витвори бригада передасть до Запорізького дитячого реабілітаційного центру. Психологиня на псевдо Колібрі каже, усі бійчині одразу згодились розмальовувати для діток смаколики. Ми запропонували їм, бо дівчатам потрібне розвантаження теж. І ми, як група контролю бойового стресу, вирішили зробити такий захід великодній, щоб дівчата зустрілися усі разом. До заходу долучився і комбриг, теж розписав один з великодніх пряників. Командир твердить, нині на цій ділянці фронту ворог щодня зазнає втрат. Ворог нас знає вже давно, а тому дуже крепко боїться. Ми тримаємо його під постійним вогневим контролем, щоденно наносимо йому втрат. Думаю, недовго йому ще залишилось. Розписуючи пряники, вони згадують про своїх рідних. Юрза на Великдень мріє подзвонити своїй 7-річній онуці Софійці, що нині із невісткою у Польщі. Каже, бажатиме нашої перемоги. Мирного неба, перемоги, щоб повернулися на свою землю. Андрій Поч, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.